Я думаю, що моя дитина все ж таки мене побачить, вернеться додому. І я це дуже надіюся, так як я чекаю його вже 2 роки. З надією на зустріч із сином, який зник безвісти в квітні 22-го року при виконанні бойового завдання на Харківському напрямку, Галина з Теофіпольської громади розповіла, посадила дерево. Магнолія ростиме на алеї Нескорених у Хмельницькому сквері імені Тараса Шевченка. Ми вклали це дерево всю душу, яку і всю любов, яку ми відчуваємо до своєї кровиночки. Він весь час нам сниться, і весь час я його бачу перед очима, який був маленький і до сих пір. Я завжди його чекаю, ми всі, наша багатодітна родина, в нього є 2 сестри. 2 брати, ми всі на нього чекаємо. Алею Нескорених у місті рідні військовополонених і безвісти зниклих висадили торік. Сьогодні до 10 магнолій додали ще 5. Алея символічна, каже одна з ініціаторок її висадки Леся Стебло. Дерево – це як надія на нове життя, тому що кожен раз висаджуючи якесь нове дерево, ми сподіваємося, що воно пустить коріння, дасть свої паростки і буде радувати нас тим, що буде рости і розвиватися. Нехай такі алеї будуть в містах, в селах, як символ нашої української нескореності. Символічно на алеї висадили саме магнолії, каже голова громадської організації Міжнародне об'єднання жінок-українок Аліна Скоморохова. Ми запропонували такі дерева, які були б квітучі, були б символом миру, краси, наша віра і надія в перемогу і в повернення тих хлопців і дівчат, які зараз в полоні. І родини висаджували, бачите, практично 99% дерев, які ми висадили минулого року, вони прийнялися. Цього року ми продовжуємо висаджувати, знову ж таки, з вірою в перемогу. Чекає на розквіт магнолії, яку висадила на алеї торік Тетяна з Маріуполя. Протягом року, розповіла, постійно сюди приходила. Висаджувала на честь свого чоловіка, який повернувся з полону, де був півроку. От, я дуже їм пишаюсь. І в честь його незламності, його сили цю магнолію висадила. От, хочу, щоб наші корінця вже тут у Хмельницькому пускали, як це дерево. Але й Нескорених, зі слів волонтерки Лесі Стеблом, продовжать. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.